вашу пісню буде переспівувати наша завзята шанувальниця української пісні Ольга Юнакова. Душі спокійно і затишно. І саме на Полтавщині ми знайшли село, де панує гармонія миру, спокою і злагоди. Дивимося! Невпинна та бурхлива річка Псьол, широкі луки з порослими ярками, а поміж них маленькі ніжні квіти, схожі на посмішки сонця. Всі вони щиро запрошують в селище, про назву якого є давня легенда. Місцева дівчина Лія вийшла заміж за монгольського завойовника хана Манжена. Тим самим врятувала своїх односельців від полону. І на честь цього великого кохання хана до Лії і назвали село Манжелія. Виникло село на межі 16-17 століть, коли селяни, рятуючись від гніту польської шляхти, переселялися на вільні землі. Пройшло чимало часу, і зараз село вже поділилося на так звані кутки – Григорівку, Манжелію, Поділ, Луки та Вітки, які ще 50 років тому були самостійними селами. Манжелія – це мальовничий куточок старовини, культури та духовності. Про це свідчить маленька, але по-своєму мила школа, гарний і зовсім молодий Свято-Михайлівський храм і чистота. Тут не знайдеш пляшок, паперу і пластмаси, бо кожен дбає про своє село.
пані Людмила, наприклад, практично живе у школі і каже, що зовсім не втомлюється показувати місцевим діткам, як виготовляється лялька-мотанка. Чому мотанка? Тому що вона моталася із залишків тканини. Перше призначення для ляльки-мотанки – це забавка для дітей, розвага для дітей. А виготовлялася із усього з підручного, що було. Ну, це здебільшого тканина. Ми використовуємо спочатку цупку тканину для основи, для хрестовини, на якій потім буде базуватися вся інша конструкція. Для голівки беремо чисту білу тканину із наповнювачем. Це може бути вата або поролон. І перев'язуємо її жовтою та блакитною нитками, формуючи на обличчі хрест. Вважалося, що лялька з таким обличчям несе в собі сонячну енергетику. Лялька-мотанка, як би вам сказати, виготовлялася із різних нагод. Коли хворіла дитинка, ляльку виготовляли і клали дитині під подушечку. Вважалося, що вона перебере цю хворобу, а потім забирали і спалювали. Ляльку-мотанку завжди готували тільки з гарним настроєм, читаючи молитву і вкладаючи сюди і гарні побажання, бо оскільки ж оберег для дитини. Примотавши ниткою голову до хрестовини, починаємо нашу мотанку одягати. Робимо ляльці кольорову спідничку, накидку і пов'язуємо хусточку. Оце готова така звичайна проста технологія виготовлення ляльки-мотанки. Хочете навчитися? Приїдіть до Манжелії або дивіться програму «Фольк-музик». Незважаючи на те, що село складається із 5 кутків, це не заважає людям дружити, спілкуватися та співати разом в єдиному, хоч і нечисленному ансамблі. А ще у цьому селі живуть надзвичайно життєрадісні, талановиті і співучі люди. Зустрічайте хор «Манжелія». Співайте! Ой, у полі Кринниченька, гоп!
Пані Оксано, вас вітає Полтавщина, Глобинський район, село Манжелія. Ми раді вас бачити і бути на цій прекрасній сцені. І хочемо від села Манжелії і її щирих людей вручити вам скромні невеличкі подаруночки. Від Глобинщини вам каравай. Дякую щиро вам. Щиро дякуємо вам за пісню, за гарний настрій, дотепність і каравай. А сучасну версію вашої пісні буде переспівувати наша класична співачка, яка працює у стилі неокласика, Оксана Ярова. Край сповнений безмежною любов'ю до природи, щирістю до гостей, а також любов'ю і турботою до української пісні. Дивимося про Градиськ. На узбережжі Кременчуцького водосховища, в мальовничій місцевості на схилі гори Пивиха, яка є найвищою точкою лівобережної України і підноситься на 169 метрів над рівнем моря, розкинулося красиве, все в зелені садів, селище Градиськ. Воно є одним з найпрадавніших поселень на території Полтавщини. Місцеві жителі кажуть, що існувало воно ще за часів Київської Русі. І розташувалося селище на старовинному лівобережному шляху, яким з давніх давен їздили чумаки із сіллю, рибою, дьогтем та іншими товарами. Згори відкривається чудова панорама просторів Слобожанського краю. Видно дзеркальну гладь Кременчуцького моря. Вітер голубить Пивиху і ніби шепочеться з нею, згадуючи минуле. Гора Пивиха – це гора із гір. Внизу – Дніпро, вгорі – сосновий бір. І пахне синій чебрецевий цвіт на цілий світ. Так сказав великий український митець Олександр Білаш, на батьківщині якого ми з вами і знаходимось. Олександр Іванович народився і виріс тут, у Градиську. Саме звідси розпочався його нелегкий шлях від юнака з глибинки до відомого на увесь світ маестро. Любов до музики, певно, народилася разом з малим Сашком. Бо вже у 3 роки хлопчик взяв до рук саморобну гармошку. Пізніше баян, а вже потім були акордеон і рояль.
Ази музичної освіти Олександр Білаш отримав у Житомирському музичному училищі, а згодом закінчив Київську консерваторію. Та коло його музичних інтересів – це не лише пісні, яких у його доробку більше 400. А й музика до кінофільмів, фортепіанні концерти, опери та оперети, симфонічні та хорові твори. За життя митця побачили світ 9 його поетичних збірок. Колись Олександр Іванович писав: «Не знаю я ні міста, ні села, де б так серед снігів душа ціла». Ріднішого і найближчого місця так він і не знайшов для себе на землі. Хоча любив дуже Київ, працював там, звичайно, але все-таки сюди поспішав, тому що і вікна, і оця якась така атмосфера домашня, родинна, хати батьківської, яка завжди його зустрічає, вона, мабуть, його надихала найбільше. Тому що саме тут йому писалося, саме тут йому творилося. Його поезія і музика не можуть не надихати. Та, певно, в цьому є заслуга і дружини композитора, відомої співачки, народної артистки України, професора Лариси Остапенко. Вона не лише вірна половинка, натхненниця, порадниця і критик, а й дивовижна співачка з тонким розумінням етики і культури виконання. Вона була першим слухачем і першою виконавицею багатьох його творів. Днів щасливих ніколи не вдасться забуть, рук не вдасться забуть, що мене обнімають, губ не вдасться забуть, що любов мою п'ють, що любов мою п'ють. Нідюк не спивають. До останніх днів життя Олександр Білаш продовжував писати вірші і музику. І хоч його вже понад 10 років немає з нами, та він все ще живе в серцях своїх земляків, які, певна річ, ніколи і ні за що не забудуть його невмирущі твори. Я малий збирав